Світлана Ларіонова, жителька селища міського типу Воскресенськ, прийшла до місцевої амбулаторії, щоб зробити щеплення від правця. Оновленою амбулаторією задоволена, говорить жінка. Все нове, все красиво. Все нове, все гарне. Наталя взагалі дуже мила. Все зробила, нічого не відчула. Зробили капітальний внутрішній та фасадний ремонти, завезли нові меблі та медичне оснащення. Все це у Воскресенській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Для створення таких умов останні 2 роки громада використовує власні гроші. В амбулаторії є 3 кабінети сімейних лікарів, кабінет щеплення, оглядова та маніпуляційна кімнати. Населення обслуговує 2 сімейних лікаря, 3 медсестри, лаборант та акушерка. Тут щодня приймають 20-30 людей за попереднім записом. Та головним надбанням в амбулаторії вважають придбання гемоаналізатора. Він може визначити загальний аналіз крові за 16 параметрами. Таких апаратів громада придбала 3 у кожну амбулаторію об'єднаної територіальної громади, розповідає Наталя Трофіменко, завідувачка Воскресенської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Наше населення Воскресенське ні в чому не нуждається. Вони мають все. Вони мають лабораторію, вони мають процедурний кабінет, вони мають можливість прийти прокапатись, проколотись, вони мають право пролікуватися можливість. Вони мають можливість отримати послуги навіть акушерки, яку ми лишили, що не передбачено первинним рівнем медичної допомоги. І у нас не просто аналізатори механічні, гемоаналізатори і сечові аналізатори. У нас є лаборант, фельдшер-лаборант, яка володіє дуже великим асортиментом можливих аналізів. Лариса Мелькович живе у селищі 40 років. Тут працює кухарем у місцевому дитячому садочку. Звернулася до сімейного лікаря, аби отримати направлення до невропатолога. Говорить, за останні роки селище змінилося. Люди задоволені, тому що багато зроблено. Лікарня, ви бачите, це перше. Школи роблять, клуби роблять, майданчики роблять. Все робиться для людей. Об'єднана територіальна громада Воскресенська утворилася на початку 2017 року. В її склад увійшли 3 села – Калинівка, Пересадівка та Горохівка. Разом 12 тисяч людей. Бюджет формують з податків фізичних та юридичних осіб. Основний вид доходу є земельний податок. Його сплачують фермерські та одноосібні господарства. На рік загальний бюджет ОТГ складає близько 70 мільйонів гривень. На ремонт місцевої амбулаторії громада виділила 600 тисяч гривень. Закупка гемоаналізаторів становила 450 тисяч, говорить голова Воскресенської селищної ради Олександр Шаповалов. Завдяки реформі децентралізації ми, як громада, депутатський корпус, місцеве населення, самі на свій розсуд знаємо, як розпоряджатися коштами. Тобто 60% ПДФО, які залишаються на місцях, ми знаємо, ще раз пояснюю, з депутатським корпусом, з людьми, куди їх правильно, в яке русло першочергове їх вкладувати. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.